Резонансна справа щодо вбивства мукачівця Михайла Глеба вже на шляху до завершення. Сьогодні сторони обвинувачення та захисту брали участь у судових дебатах. Прокурор у своїй промові наголосив, що під час слідства було зібрано достатню кількість матеріалів, які б підтверджували провину підсудного. Підтверджується вина висновком експертизи, а саме висновком судово-молекулярної генетичної експертизи за номером 1910-1-58, згідно якої генетичні ознаки слідів крові та клітин, виявлених у підніктьовому в місті правої та лівої руки, містять генетичні ознаки трупа Глеба Михайла Михайловича. Також підтверджується висновком молекулярно-генетичної експертизи 1910-60, згідно якої на поверхні автомобільного килима даного на дослідження виявлено кров людини, яка збігається із генетичними ознаками зразка крові Глеба Михайла Михайловича. У свою чергу представники потерпілої наголосили, що у алібі підсудного є неточності, а саме у часовому просторі. Неправдивим є час, коли розпочав так званий пошук батька. Якби він вийшов з дому о 23:55, то мав бути близько 01:10-01:15 6-го. А він був у нього аж через годину. Свідки захисту починають свідчити з першої години ночі. З першої години ночі. Відрізок часу з поступлений виклику 23:49 до першої години ночі складає один час 11 хвилин. Година 11 хвилин. Де був підозрюваний цю годину 11 хвилин, достатньо невідомо. Я представник потерпілого глибоко переконаний в тому, що саме в цей час безпосередньо підозрюваний був на місці скоєння. Сторона обвинувачення вважає, що підсудний має отримати покарання у вигляді довічного ув'язнення. Учинені злочин за частиною 4, за пунктом 4, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України у умисному протиправному заподіянні смерті іншої людини, вчинена із особливою жорстокістю, є доведена в повному обсязі. У зв'язку з чим я прошу суд визнати його винним у вчиненні даного кримінального правопорушення та призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Захисник обвинуваченого у промові наголошує, що деякі документи, які, на думку слідства, доводять провину її підзахисного складення невірно і не можуть вважатися доказом. Відсутній список осіб, які представлені були для опізнання. Також в кінці протоколу відсутні прізвища понятих, які були присутні на даній слідчій дії. Підписи понятих не співпадають із тими попередніми підписами, де поняті вже підписували. Є там 4 протокола, складені в різні дати, із одними і тими ж самими понятими. Якщо їх всіх скласти докупи, то в деяких взагалі відсутні прізвища, в деяких відсутні підписи, а якщо подивитися на всі, саме сьогодні підсудний мав право останнього слова перед вироком. Прошу суд звернути увагу на те, що коли ставилися мої нігті, ДНК, то все, що на пакеті, який був запечатаний, білий пакет, немає моєї підписи. Що підтверджує той факт, що ногті, то все клалося туди, не в мою присутність. У мене було міліція 3 рази вдома, і я не втік. Бо мені не було чого тікати і не одрізав такі ногті, бо в мене воно, в принципі, не могло бути там такою, розумієте? Просто зверніть на це увагу і прийміть рішення правильно. Вже завтра колегія суддів ухвалить рішення і оголосить вирок, після якого стане відомо, чи дійсно обвинувачений вбив 27-річного мукачівця, або ж чи ймовірний вбивця все ще на волі.